Свято, яке встановили у 2014 році. Тоді Україна відмовилась від радянського спадку та перестала відзначати свято окупанта 23 лютого. Сьогодні президент України Володимир Зеленський нагородив 113 військовослужбовців та присвоїв почесні найменування 5 бойовим частинам. Після цього глава держави вирушив до бійців на передову. Долучилися до привітань і наші західні партнери. А ветерани та активісти патріотичних організацій пройшлися маршем в середмісті Києва. Про не тільки чоловічий день та привітання від союзників дивіться далі у сюжеті. Слава Україні! Вітаю з Днем захисника України! Сильне військо – запорука перемоги, а ветерани – приклад для новобранців. Президент України Володимир Зеленський прийняв присягу ліцеїстів Богуна. 329 вихованців поклялися у вірності Україні на плацу перед Маріїнським палацом. А глава держави запевнив у незмінності курсу України. Партнерство з НАТО і впровадження найвищих військових стандартів є кроком до майбутнього, підкреслив президент. А розбудова сильної авіації і флоту є і буде пріоритетом держави. Ми збільшуємо витрати на сектор безпеки та оборони України. Активно працюємо для посилення обороноздатності з нашими міжнародними партнерами. Україна повинна мати не тільки потужні сухопутні війська, але й сучасну та боєздатну авіацію, воєнно-морський флот, системи ПВО та багато іншого. Тільки сильне військо буде запорукою подальшого миру та вільного розвитку нашої незламної України. Не тільки чоловічий день. З 2016 року жінки можуть служити на бойових посадах, а в Збройних силах України їх вже більше 30 тисяч. Шанувати захисників незалежно від статі закликав міністр оборони Андрій Таран. Він додав, що Україна існуватиме, поки є військо та мотивований спротив окупантам. А в цьому нам є на кого рівнятися. У новітню добу українці знову показали здатність розгортати широкий рух опору, давши рішучу відсіч російській агресії. Жінки і чоловіки, юнаки і дівчата, вся українська громада. Сьогодні день кожного з вас, день захисника України. Ми шануємо всіх, хто упродовж століть боронив українську землю. Беремо приклад з героїв визвольного руху. Бережемо пам'ять про полеглих на сході України. Тепер, на відміну від подій сторічної давнини, поруч з Україною західні союзники. Інструктори зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Канади та інших країн тренують наших військових. А флот, авіація та спецпризначенці сил НАТО регулярно дратують окупантів на спільних з Україною маневрах. Аташе з питань оборони Посольства США Брітані Стюарт подякувала українським військовим за збереження в нашій країні свободи і демократії. Та додала, що Сполучені Штати шанують українських героїв. Ми шануємо українців, чоловіків та жінок, які продовжують самовіддано докладати зусиль для захисту євроатлантичного курсу України, а також її кордонів в умовах безперервної російської агресії. Ми вітаємо захисників України, дякуємо їм за самопожертву і за те, що наважуються на ризик кожного дня. Сполучені Штати є і будуть вашим непохитним партнером.
Президент Зеленський також нагородив 113 військових, а 5 військових частин Збройних сил, Нацгвардії та прикордонників отримали почесні найменування. Назви розробляли спільно з Інститутом національної пам'яті, щоб вшанувати українських полководців і відзначити сучасні бойові підрозділи. Так, 3-я бригада оперативного призначення Нацгвардії носитиме ім'я полковника Петра Болбочана. Він навесні 1918 року командував військами УНР у Кримській операції, коли українські війська прорвали оборону більшовиків на Чонгарі і згодом взяли під контроль Кримський півострів і Чорноморський флот. Владислав Стужук, Заман, АТР. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Президент України Володимир Зеленський оголосив перше питання загальнонаціонального опитування. Відповідь на це питання глава держави закликав дати 25 жовтня на виборчих дільницях. Нагадаємо, 13 жовтня президент Володимир Зеленський анонсував проведення у день місцевих виборів 25 жовтня всенародного опитування, на якому українцям запропонують дати відповідь на 5 питань. Самі питання він тоді не назвав. В Офісі президента пояснили, що це опитування, на відміну від конституційного референдуму, не матиме прямих юридичних наслідків. Усім привіт! Ми обіцяли всі важливі питання вирішувати разом з тобою. І ми робимо перші кроки на цьому шляху. 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Отже, питання номер 1. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. Буде так, як вирішиш ти. Бо Україна – це ти. Російська окупаційна влада в Криму закрила всі українські навчальні заклади і залишила лише кілька закладів, де викладають кримськотатарською мовою. Близько 500 000 українців в Криму позбавлені можливості спілкуватися та навчати дітей рідною мовою. Про таке заявила голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи Ліза Ясько. На засіданні комітету ПАРЄ слухався звіт комісара Ради Європи з прав людини Дуні Міятович за 2019 рік. Але у ньому не була відображена ситуація з українською мовою в Криму. Ясько нагадала, що в 2017 році Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію забезпечити українців в Криму правом навчатися рідною мовою. Близько 500 000 українців в Криму позбавлені можливості спілкуватися і навчати дітей рідною мовою. Комісар обіцяла вивчити та слідкувати за цим питанням. Втім, про конкретні кроки для захисту української мови в Криму пані комісар не висловилася. Буду продовжувати працювати, щоб питання української мови в Криму було на порядку денному комісара, аж до деокупації півострова. Список зі 101 прізвища громадян Росії, що порушують права українців в окупованому Криму, тепер в СБУ і прокуратурі Автономної Республіки Крим і Севастополя. Його підготували в постійному представництві президента в Автономній Республіці Крим. Там зауважили, це список російських суддів, які приїхали в Крим після окупації і працюють в так званих кримських судах. Вони, за даними представництва президента, стали частиною репресивної системи переслідування і покарання учасників проукраїнських мітингів, які призвели до незаконного позбавлення волі і незаконних обшуків. Зокрема, переслідували учасників мітингу за територіальну цілісність України від 26 лютого 2014 року біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Відомості про них долучені до матеріалів кримінальних проваджень за фактами незаконного примусового переміщення громадян України з Криму, а також переміщення населення Росії на півострів. Цей список буде розширюватися, запевнили в представництві. З метою протидії затвердженню окупаційного режиму Російської Федерації на тимчасово окупованій території України, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, представництвом президента України в Автономній Республіці Крим здійснюється систематичний моніторинг та аналіз з питань діяльності осіб, які займають відповідні посади в незаконно створених окупаційних органах влади Українського півострова.
ЄС узгодив санкції проти Росії через отруєння Навального. Штрафні заходи будуть прийняті проти 6 фізичних та 1 юридичної особи. Про це домовилися представники країн ЄС. Санкції передбачають візові заборони і заморожування майна на території Євросоюзу. Відомо, що під штрафні заходи підпадуть в числі інших співробітники силових структур і Російський державний науково-дослідницький інститут органічної хімії і технології. Російський опозиціонер Олексій Навальний був отруєний 20 серпня. Політик перебував у штучній комі 19 діб. Після токсикологічного аналізу проб, узятих у Навального, експерти спецлабораторії Бундесверу виявили в них сліди нервово-паралітичної речовини групи «Новачок». Санкції наберуть чинності вже сьогодні. В Україні вже 5590 випадків COVID-19 за добу. 107 людей внаслідок хвороби померли. Найбільший добовий приріст хворих зафіксовано у Харківській, Львівській, Дніпропетровській та Одеській областях та у місті Київ. У столиці рекордна кількість померлих за добу COVID-19 забрав життя 21 людини. Від коронавірусної хвороби, від того, щоб його не захворіти, в умовах, поки в нас не існує вакцини, в нас є тільки один захист від цієї хвороби. Це ті правила, які встановлені в нашій країні. Це користування маскою, це дотримання дистанції не менше, ніж 1,5 метра один з одним, і постійне користування антисептиком для того, щоб були чисті руки. Кожна з цих 3 дуже простих правил, якщо ми їх виконуємо, воно суттєво, підкреслюю, суттєво знижує ризик інфікування на коронавірусну хворобу. Кількість підтверджених випадків COVID-19 в окупованому Криму почала стрімко зростати. За даними Розпоживнагляду, найбільш складною ситуацією залишається ситуація в Сімферополі. З ним порівнялася Алушта, там зростання порівняно з минулим тижнем збільшилося в 2 рази. Також кількість хворих збільшилась і у Євпаторії. Загалом в окупованому Криму зареєстрували вже 163 нових випадки. 3 людини померли. Окупанти за минулу добу 6 разів порушили тишу на Донбасі. Втрат немає, повідомляє штаб ООС. По наших позиціях гатили з протитанкового та станкового гранатометів та стрілецької зброї. А біля Водяного зафіксували 2 ворожих безпілотника, які перетнули лінію розмежування. У районі населених пунктів Пищевик та Водяне виявлено прольоти 2 БПЛА противника із перетинами лінії розмежування. Засобами радіоелектронної боротьби Об'єднаних сил негайно було здійснено радіоподавлення каналів управління та навігації ворожих безпілотників, що унеможливило подальше їх використання. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарського Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!